Hyper Dimension Neptunia, а в простонароді Нептунія, це серія JRPG ігор, манги і аніме про персоналізованих ігрових консолів, сюжет який оснований на подіях ігрової індустрії. Була розроблена компанією Idea Factory, а Compile Heart була її видавцем. Франшиза відома наявністю відсилок на ігрову індустрію, аніме і інших медіа, а також фан-сервісом. Нептунія існує вже понад 10 років і продовжує збирати нових фанатів. І за весь час ними було створено багато різноманітного контенту, фанарти, косплеї, анімації, фанфіки, а також меми. Як в інших ком'юніті, ними було створено і конспірологічні айсберги, які розділені на слої. В найвищих слоях знаходиться більш відома інформація, а подальших на менш відомі і абсурдні факти. В Reddit я знайшов 2 айсберга, які були запущені від Captain Grovile і NotPCB. Я вирішив їх поєднати і спробувати пояснити їх зміст. Крім цього, доповнити своїми фактами для більш актуального змісту. Перед початком я хочу подякувати людей із різних дискорд-серверів по Нептунії і Reddit з роз'ясненням деяких раніше мені невідомих фактів. Мене звати Ярон, і ми починаємо розбір айсберга. Super Dimension. По аналогії мультисесвітів Людини-павука і Черепашок-ніндзя, в Нептунії також існують паралельні виміри. Події першої гри та її ремейка відбуваються в вимірі Super Dimension, незважаючи, що гра має назву Hyper Dimension. Гейм-індустрія, так називається світ в більшості вимірів, складається з літачих островів, також званими планетами, які розділені на 4 нації – План Нептун, Лейстейшн, Лінбокс і Луві. Кожен з цих масивів суші має менші плавучі острови. Вони прикріплені довгими тросами для підйомників, які служать транспортом між островами та центральним масивом суші. На цих менших островах є як і міста, так і підземелля. Велика Нептун в третьому реберсі. Після закінчення гри на справжню кінцівку, за кадром Нептун із Ultra Dimension ловить Круар. Повноцінно ми з нею знайомимося в Mega Dimension Neptunia Victory 2, де вона вже подружилася з Круар. Погана кінцівка в Victory 2. Mega Dimension має погану кінцівку, за яке не дають досягнень, як це було Mark II і її ремейк Reverse 2. Детальніше буде трохи згодом. Щоб отримати її, треба проігнорувати ці івенти зі снами головних героїв, яких викрила Куроме. Після зустрічі молодших сестер зі старшими і Верт відбудеться івент, в якому вони вирішать відступати. І ми отримаємо погану кінцівку, в якому Непгір повідомляє гравцеві, що ЦПУ під контролем Куроме захопили світ. Desperately ran away from Heart Dimension back to Hyper Dimension. After that, the fusion of dimensions accelerated. Game industry transformed into a ruined world. It's as if it was fated to become Zero Dimension. Our sisters who had fallen into evil re-entered Hyper Dimension, bringing the dark CPUs and an armada of monsters with them. Please, if I'm dreaming, hurry and wake up! ЦПУ в першій грі помирають. Богині для збереження миру пожертвували свою божественну силу, і вони стали звичайними людьми. А отже, вони можуть померти від старості. Непген. Борт на Фочані по Нептунії. JoJo's Bizarre Adventures. Oh my gosh! Shut up! Nobody gets the reference. Oh my god! やかましい！鬱陶しいぞ！ 1v1, you and me, fool! David Production, студія, яка створює сучасну аніме-адаптацію Джоджо, також створювала аніме і по Нептунії. Непгір була написана як Нергер в артбуці першого та другого реберсах. Це початку в артбуці по першому і другому реберсах. Комп по першому реберсі, плюс опенінг.
Тут не зовсім зрозуміло. Компа і так присутня в грі як один із основних персонажів, і її зображення присутнє в опитні гри. Нептун, не Нептунія. Багато хто називає Нептун Нептунією, але це неправильно. Нептунія – це назва ігор. Нептун – ім'я персонажа. Навіть вона повідомляє про це в діалозі. IF さんとコンパさん、そしてネプチューヌさんだね。お兄さん、私の名前間違ってるよ。ネプチューヌじゃなくて、ネプティウヌだよ。ああ、すまない。僕としたことが君のような可愛らしいロリッコの名前を間違えるなんて。 Але деякі люди, знаючи про правильність вимовляння імені, продовжують назвати її Нептунією. Neptunia. Neptunia is Neptunia. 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 お兄さん、私の名前間違ってるよ。ネプチューヌじゃなくて、ネプティウヌだよ。 Розлом четвертої стіни. Нептун та інші персонажі знають, що вони всередині ігр, аніме і манги. Нептун більше всіх любить ламати четверту стіну, висловлюючи свої думки глядачеві. А коли за цією дією спостерігають інші герої, то її просять повернутися до ролі. Інші персонажі також можуть ламати четверту стіну, але вони це роблять вкрай рідко. We're finally on chapter 2 and at the climax, so just be quiet. Damn it, Noir, not you too! Oh my god, that's 2 fourth wall breaks in 1 episode, guys. Oh my god. Ретро-ендінги. Починаючи з Mark II, більшості ігр кінцівки стилізовані під 8 і 16-бітні ігри. Інколи ігри наступних поколінь, які пародірують реальні ігри з персонажами з Нептунії. Вони мають свій сюжет, який частково оснований на сюжеті основної гри. Перша поява Gast. Gast – це персоналізація компанії Gast Incorporated, яка відома серія JRPG ігр Atelier. Вперше вона з'являється як маскот інтернет-магазина аж у 2000 році. Також вона з'являється у своїх серіях ігр, в тому числі і Atelier. Як ігровий персонаж Нептунії, вона з'являється в оригінальній першій частині для PlayStation 3 у якості DLC. Доросла Gast. Цей персонаж має 3 дизайни. Перший дизайн мав такий вигляд. Другий дизайн було розроблено Цунако для першої і другої Нептунії. І на її основі була розроблена варіація в іншому стилі від Ноко. Та же Ноко розробила третій дизайн, в якому Gast має дорослий вигляд, який був представлений на одному із стрімів Gast Corporation. Хром – це Арфоєр. Ця теорія підтвердилась в аніме Ові. Арфоєр, потрапивши під вплив омоложувального променя Тріка, стала схожою на Хром, але її називали Арфоєром. Тому, скоріше всього, Хром із Springtune RPG і Арфоєр із основних ігор – це один і той же персонаж, тільки вони мають різні імена і долю. Conquest. Погана кінцівка Mark II і Rebirth 2, в якому Непгір використовує меч Гіхаборн, щоб подолати Арфоєр. Яка вимір Hyperdimension представляє собою божеством ігрового піратства, але це коштує життя її друзі CPU, кандидаток, і навіть її рідної сестри. Reverse. Це ремастер ремейка гри. Тобто це покращення Rebirth 1, який в свою чергу був ремейком першої гри на PlayStation 3 з покращенням графіки, додаванням нової музики і міні-гри рибалку. А також в цій рибалці можна піймати книги, які пересказують сюжет оригінальної гри. На даний момент ремастер доступний тільки для PlayStation 5. На його анонсі фанати вважали, що це довгоочікувана основна п'ята частина гри, тому що в японській назві гри була присутня цифра 5, але ця цифра означала, що ця гра вийде на PlayStation 5. Цензура в Super Neptunia RPG. На релізі для консолі PlayStation 4 деякі 2D-вставки були злегка зацензурені, то ракурс картинки було зближено, то додавали сонячні проміння, невідомі які місця. Непнокай. Слід спочатку пояснити про Енкому, також відомо як Форкома. Це формат манги, яка складається з 4 кадрів. Зазвичай використовується в комедійних вставках, зустрічається практично у всіх японських виданнях, які публікують мангу. Сюжет зазвичай закінчується на 4-му кадрі, але іноді може продовжуватись в майбутніх випусках. Деякі йонкоми піднімають серйозні теми, але більшість є комедійними. Непнокаї – це йонком по Нептунії. Ви можете переглянути їх переклади на англійській всилці в описанні відео. Ігри Ніси. Nippon Ichi Software Inc. – японський розробник і видавець ігор, такі як Disgaea Hour of Darkness, Phantom Brave, Makai Kingdom, Chronicles of Secret Tom, La Pokele Tactics та Rhapsody A Musical Adventure. Також вона була видавцем перших ігор Hyperdimension Neptunia.
NepNep Connect. Це безкоштовна карткова гра, яка включає в собі 5 різних франшиз Compile Heart. Виходила вона ексклюзивно на PlayStation Vita і PlayStation TV. Reverse Cover Art. Бокс-арт цієї гри має такий вигляд. Існує альтернативний бокс-арт для західного ринку, в якому вирізи на грудях були злегка прикриті, але на зворотній стороні обложки є оригінальний варіант. Туалетна сцена в першій грі. Катсцени з першої гри, в якому Нептун заболів живіт, і вона не могла взяти участь у битві, в якому її друзі боролися з монстром. Всю битву вона просиділа в туалеті, а її друзі ледь не загинули в битві, поки на поміч прийшла Ніса. Потенційна відсилка на цей момент є Super Neptunia RPG. Ooh, I found pudding! Don't eat stuff off the ground like that. It's embarrassing. I bet that pudding's expired too. Maybe just a little taste? You mustn't. Once we all return, we can eat delicious pudding together. Okay. I'll be patient. Фура-Пура і Деко. Фура-Пура – це персоналізація більше неіснуючої компанії Flight Plan, японської компанії з виробництва відеоігр, яка була заснована в 1989 році і припинила існування в серпні 2010 року. Деко – персоналізація нині неіснуючої компанії Data East Corporation. Засновник ідеї Factory раніше працював в цій корпорації. Цих персонажів можна зустріти в Mark II, Victory і Rebirth, як розмовних NPC на карті світу. Форма хаосу. Це форма персонажів, заражених енергією хаосу. Вона представлена в NepNep Connect Chaos Shenpuru. Ця форма також присутня в Mega Miracle Force. Last Purple. Набір процесора для Нептун в HDD формі, який вперше з'явився в оригінальній Victory для PlayStation 3. Furin Kazan. Ігрова механіка із кросовера Neptunia Cross Senran Kagura, яка дозволяє вибрати одну з 4 стихій на короткий час для посилення свого персонажа. Вогонь підвищує силу атаки за рахунок зниження броні. Земля підвищує броню і прибирає стагери після ударів. Вода прискорює відновлення стаміни і посилює ефекти здібностей, а сила рослин дає регенерацію здоров'я. Furin Kazan в реальному світі являється бойовим прапором часів епохи Дайме, на якому була написана цитата з мистецтва війни: швидкий як вітер, тихий як ліс, безжальний як вогонь, непохитний як гора. Богині не вміють літати в кросовері Neptunia Cross Senran Kagura. У більшості іграх, катсценах, CPU можуть літати, але в сам ігровий процес це майже не впливає. Це просто дає їм змогу проходити далі відстань. А так вони левитують над землею. Повноцінний політ в геймплеї є гіпердевовши Noir, Neptunia Shooter і Dimension Tripper Neptune, але вони не вміють літати в кросовері. Про це напряму не говориться, однак в катсценах героям було неоднократно перетинати через дальню відстань як провалля чи злітаючого космічного корабля на землю, тому можна дати припущення, що в цьому вимірі вони не можуть літати. Crap! Now I have to walk all the way back to my basilicom. I'll get sweaty. I should have done this after I got back. Game Industry Gauntlet – турнірний режим із Neptunia U, який представляє собою відсилку на турнір Тенкайчі із Dragon Ball. Божество гріха народжено Луві. Це відсилка на піратство ігор Nintendo. Після виходу 8-бітної консолі NES і Famicom, сторонні компанії копіювали приставки, ігри, також створювали саморобні ігри і відповідно продавалися нелегально. R4. Англійське ім'я R4 походить від флеш-картриджа R4, яка дозволяє запускати піратські копії ігор на портативних консолях Nintendo DS і 3DS. Magicom. Японське ім'я R4 Magicon походить від Magicon, загального терміну в Японії для пристроїв, які дозволяють запускати неофіційне та піратське програмне забезпечення та ігри на ігрових консолях. Термінологія походить від пристрою Magic Computer, який використовується для копіювання ігор для Super Famicom. Принцеси. Hyper Dimension Neptunia до її релізу планувалася як гра про 3 принцес, в якому головну роль могла отримати Нуар, а Нептун була другорядним персонажем, але згодом цю концепцію переробили в гру про персоналізованих ігрових приставок. Про цей попередній концепт відсилає основний наряд Нуар Верти План, в якій вдягнені як принцеси, а Нептун, яка могла бути другорядним персонажем,
має сучасний футуристичний наряд. Уміо птах. Так як Уміо це відсилка на гру Сімен, яка виходила на Sega Dreamcast, то і в сиквелі на PlayStation 2 Сімен на початку гри з'являвся в формі птаха, тому скоріше всього Уміо також може перетворитися на птаха. Дорослий Нептун в артбуці. В артбуці оригінальних перших двох частинах серед чорнових дизайнів Нептун був і дорослий варіант, який потім використали в Mega Dimension як дизайн її двійника з Ultra Dimension. Оригінальний Нептун. У першій оригінальній частині та її ремейкі Нептун має амнезію, після випадку, коли її перемогли інші богині, і падаючи з неба, вона грохнулася об землю. Причина амнезії Нептун, ймовірно, пов'язана з тим, що перша гра та її ремейки відбуваються відразу після падіння Sega. Амнезія – це простий спосіб пояснити можливу зміну особистості між тим, як Нептун буде зображений до та після падіння ігрової компанії. Між оригіналом і ремейком є різниця. В оригіналі Нептун повертає собі пам'ять, в ремейку вона відмовляється, вважаючи, що так для неї буде краще, щоб не згадувати погані речі з минулого. 100-й том Непнокая. Була ексклюзивною форкомом для книги збірника, яка включала тому від 1 до 99-го. Як і сам збірник, вона була присвячена 10-річчю франшизи ігри, в якому головні героїні вітають читача з цією подією. Гіпердіменшн Піші і Плутія. Якщо в кожному вимірі існує двійник цього персонажа, то скоріше всього існує Гіпердіменшн Плутія і Піші, які в цьому вимірі являються звичайними людьми. В іграх вони не були представлені, але є манги, де інколи фігурує доросла Піші, як по аналогії з дорослий Нептун із Ultra Dimension, яка не ставала богинею. 4 богині онлайн це спін-офф Верт. В деяких іграх головним героєм не була Нептун, а її місце посідали її друзі. Нуар має гіпердававшу Нуар, Блан проти зомбі. Іфі отримала головну роль Нептун vs Sega Hard Girls, хоча гра не має імені в назві цієї гри. Навіть Небгір з молодшими сестрами вже мають другу гру. В основних іграх ми дізнаємося, що улюблена гра Верт це 4 богині онлайн, тому скоріше всього це може бути її спін-оффом. Але є припущення того, що якби ця гра мала назву її ім'я, то вона би не продалася. Але я завжди вважав, що незалежно від гри, вони всі являються головними героїнями. Повторне використання асетів. Більшість асетів, в основному ворогів, в різних іграх Day Factory і Compile Hard можуть повторюватись. Перша гра, яка виходила на PlayStation 3, більшість контенту була взята з Trinity Universe. Fairy Fencer F має деяких ворогів з Нептунії. Перший Rebirth якраз була перероблена третя гра, тому в ньому можемо зустріти розкільних босів із циклів як секретних босів, які можуть викликати дисонанс того, що дизайн секретного боса крутіший, ніж дизайн із основного сюжету гри. Нептуні в якості кросоверних персонажів. Персонажі Нептуні бували гостьовими і кросоверними персонажами в Azur Lane, High School DxD, Dead Alive, Senran Kagura, саме кросовером своїх і інших ігор. В аніме адаптації відсутні чоловіки. Якщо вони є, то вони не являються людьми. Трік – істота схожа на динозавра, Варечо – миша, а Анонідес – з ним цікава ситуація. Oh, don't talk like we're strangers, sister! Just call me Annie, okay, girlfriend? В іграх чоловіки були присутні, і деякі з них грали важливу роль в сюжеті. Один чоловік у жіночому світі. Той, хто вважає, що Сараї помиляється. Сьогодні, 19:10, останній чоловік на планеті Земля. Неплункер. Спелункер плюс Нептунія. Це два данжа відсилка із Mega Dimension на Спелункер, про яку повідомляє сама гра. Не путайте зі Спелунки. Тут присутні ремікси музики з ворогів з цієї гри. Він відрізняється від звичайних данжів тим, що в ньому була додана механіка з цієї гри. І в нього можна програти, потративши всі своє життя. Але ці данжі настільки криві, що без допомоги прапорців, модифікаторів гри, лише трохи полегшує її проходження. Emotional damage! Крім цього, в сучасній частині Спелункера була колаборація, яка додавала предмети кастомізації аватара із Нептунії. Перша поява Небгія. Вона з'явилась в невеликому коміксі, включеному в артбук Hyperdimension Neptunia Mark II, як шокований образ обличчя Небгір. Як окремий ігровий персонаж, вона з'являється в Mega Dimension як DLC. Вона має аналогічні здібності, як у Небгір, крім трансформації ЦПУ.
хоча вона могла трансформуватися у томи коміксі. Ательєр. Це серія ігор, яка виробляла компанія Gast. Про її персоналізацію говорилося раніше. Можливо, коли вона використовує свої здібності, з'являються герої з цієї гри. Я в цьому точно не впевнений, так як я ніколи не грав в ігри від цієї компанії, тому персонажі, яких вона викликає, мені не знайомі. Мертві мобільні ігри. Франшиза також має мобільні ігри, але в основному вони виходять тільки в Японії. Деякі ігри закриваються, і в них неможливо пограти. Серед них Mega Miracle Force, JRPG самокросовер ігор Compile Eve. Нептун Кісакея – це просто набір тем для андроїда по Нептунії. Нептунія і друзі. Мобільний додаток, в якому ви можете взаємодіяти з персонажами із Нептунії і інших ігор Compile Eve, спілкуватися за допомогою вибору діалога, грати в міні-ігри, використовувати як будильник і одягати в різний одяг. Додаток до сих пір оновлюється Японією, але реліз для заходу має тільки 4 головних героїнь з Нептунії і доступний тільки для iPhone. Ніса в Дізгаї. Ніса – це персоніфікація компанії Ніс, яка представляє себе героїною правосуддя, сповненої пристрасті та хоробрості. Justice! Починаючи з 4-ї частини Дізгаї, вона є DLC-персонажем. В іграх вона іноді згадує про гейм-індустрію. Лолі Пурпурне серце. Просто картинка з пурпурним серцем в формі Лолі. Хоча цей факт був написаний до виходу останньої Ови, але я хочу додати декілька слів. Нептун цій Ові стала малою, і в доленосний момент вона активувала HDD режим, яка була вдягнена в весільну сукню і мала крила як у феї. Тому я вважаю, що її можна назвати Лолі Пурпурне серце. Богині раніше були дітьми. В іграх згадується, що богині із Hyperdimension з'являються на світ уже в віці. Проте в Ultra Dimension до перетворення в ЦПУ вони були людьми, тобто раніше були дітьми. В останній Ові Трік своїм личем молодив героїнь для дитячого віку. Для тих, хто не знає, він любить малих дітей у поганому сенсі цього слова. Now I've got you! Whoops, sorry, wrong place. Hey, wait! Rescue us! Подібний момент був в одному з випусків манги, в якому молодші сестри тимчасово перетворилися на немовлят під впливом алхімічних цукерок. MP Test Girl – один із ранніх дизайнів Блан. Серед предметів кастомізації її вигляд можна приблизити до цього концепту, як і інших персонажів. Sega Нептун. Персонаж Нептун основана на невипущених консолях Sega Нептун, яка об'єднувала в собі можливість запускати ігри від 32X та Mega Drive. Але Нептун, що ми бачимо в іграх і аніме, це варіація на тему, що якби Sega продовжує виготовляти нові консолі, тобто потенційна наступниця Sega Dreamcast чи умовної подальшої консолі. Cyber-Connect 2 була послаблена. Цю інформацію я не зміг уточнити, но скоріше за все вона була ОП в оригінальному релізі на PlayStation 3, а в версіях Rebirth її характеристики були виправлені. Куроме – це справжні Озуми, і я скажу, що вони обидві справжні Озуми. Перебуваючи в Zero Dimension, вона розділилася на дві особистості – добру і злу. Яскравий приклад можна привести з Пікколо, який також розділився на дві сутності, і якщо один з них помирав, то помирав і інший. З Озуми і Куроме відбувається так само. Інші нації мають генералів. Генерали вперше з'являються в спін-оффі про Нуар. Вони являються персоналізаціями ігор, які здебільш виходили на відповідних ігрових платформах. На цій схемі зображено, яких генералів має своя нація. Найбільш генералів має Лайстейшн – 10 осіб, Нептун і Лові – по 3, а найменший Лінбокс має всього 2. 1994. У спін-оффі про Нуар ми починаємо гру з кредитами кількістю 1994. Це відсилка на дату релізу першого PlayStation в Японії, тобто 3 грудня 1994 року. Нептун спокушав Рей Мегами Цюшин. У 35-й частині манзи Hyperdimension Нептуні Мегами Цюшин Нептун хоче підбадьорити засмучену Рей різними способами – то їжею, то купанням на донному басейні. Серед інших варіантів, Нептун вирішив роздягнутися і спокусити її, думаючи, що вона віддає перевагу жінкам. Sega Hard Girls – це японський мультимедійний проект, створений у співпраці між ACI Media Works та ігровою компанією Sega. Проект переосмислює різні ігрові консолі Sega як персоніфікованих богинь, які з'являються по всій сучасній Японії. Проект надихнув серію легких романів, написану Тори Шивасу з ілюстраціями Кея, яка була опублікована в журналі Dengeki Bunka Magazine SCI Media Works між 2013 і 2014 роками. І адаптація аніме-серіалу High School Sega Girls with MS Entertainment, яка транслювалася в Японії з жовтня по грудень 2014 року.
Була створена кросоверна відеогра з франшизою Hyper Dimension Neptune від Idea Factory Super Dimension Neptune vs Sega Hard Girls. Нуар прикінчила себе, пов'язана з Conquest кінцівкою. Після того, як Нептун і Непгір подолали Нуар і Юні, Нуар повністю втрачає над собою контроль і вирішує, що проклятий меч є єдиним способом перемогти Арфоєр, тому вона протикає ним себе. Мільйон Артур – DLC-персонаж для Mega Dimension Neptune, яка основана на Како-сансей Мільйон Артур. Випущено DLC 7 вересня 2015 року в Японії та 18 квітня 2016 року у Північній Америці. Однак, пізніше 22 січня 2020 року її виключили з магазинів через закінчений термін дії ліцензії. Вона навіть не присутня в релізі для свіча. Крім Мільйон Артура, ці DLC включали доповнену сюжетну лінію. Цунако – це японська розробниця-ілюстраторка відеоігр, яка працювала в Idea Factory. Вона розробляла та ілюструвала персонажів для різних ігор і журналів. Вона найбільш відома завдяки ілюстрації серії Data Live, написаної Коші Точібаною. 1 грудня 2018 року Цунако залишила свою роль в Idea Factory і вирішила переїхати з міста. У своєму блозі вона зазначила, що причиною цього було те, що один із членів її родини був у поганому фізичному стані. Вона все ще збирається працювати в Idea Factory як ілюстратор-фрілансер. Її альтер-его – це панда. Також існує її гуманізована форма. Lost Pause. Цей ютубер вважається одним із перших контент-мейкерів, який поширив популярну серію ігор Нептунії на заході завдяки своїм летсплеям. Man Don't Scream. Художник, який малює фанарти по коміксам, іграм і аніме. Він відомий завдяки коміксам по Нептунії, в яких на фоні відбуваються події незалежно основного сюжету. Із відоміших робіт, як Непгір пристає до Рей. Тархаукс. Ще один художник, який малює комікси по Нептунії та іншим іграм, в яких відбуваються комедні ситуації. Random Talking Bush. Це юзер із сайту Video Game Resource, який дістав моделі з Нептунії і створив скрипт для їх імпорту в 3D Max і портував їх в Garry's Mod і Source Filmmaker. Завдяки йому багато гемод і SFM аніматорів створювали анімації з цими моделями. Дайто Модачі. Один із перших SFM аніматорів, який створює пародійні анімації по Нептунії. Зараз він відомий завдяки фан-серіалу по Какйоїно, якого цікавило ток-шоу, де він вибирає собі вайфу. Також він створює фанатську анімацію в блендері і ігру по Драгонболу. Інфурно. Також робив SFM анімацію по кросоверу Нептунії і Team Fortress 2. Раніше він використовував Garry's Mod в своїх перших машинімах. Наразі тепер робить контент по Fire Emblem, Genshin Impact і іншим аніме-ігор в блендері. Zintron X. Контент-мейкер, який створює машинів в Garry's Mod. Він використовує свої варіації Рей як альтер-его в своїх роботах. Yellow Super Nintendo. Це блогер, який знімає огляди на японські і аніме ігри, а також ігрових консолів. Також знімає розпаковки колекційних видання ігор. Senpai Blade. Летсплеєр аніме ігор, в тому числі і Нептунії. Також він знімає детальні огляди ігор, в яких він розповідає про всі нюанси геймплею, сюжету і відсилок з аналогіями на реальну ігрову індустрію. Хорікі. Блогер, який знімає огляди на ігри. Він виділяється серед інших блогерів тим, що він знімає огляди на старі і маловідомі ігри компанії Idea Factory і Compile Hard. Також робить тирлісти колекційних карток із інтернет-магазину EVE. Події всіх спін-оффів відбуваються у власному вимірі. Сюжет в більшості спін-оффів відбувається в інших вимірах. Про це повідомляється на початку гри. Хоча перша гра та її ремейк – це основна гра, але події відбуваються в Super Dimension. Події Action U відбуваються в вимірі схожого на Super Dimension, і скоріше всього так воно може і бути. Події Hyper Devotion Noir відбуваються в Game Market, Блан проти зомбів в Game Academy, Super Dimension Neptune проти Sega Hard Girls в альтернативному Super Dimension, плюс в різних часових епохах. Super Neptune RPG 2D версія гейм-індустрії. Але є деякі спін-оффи, які можна гармонічно співставити з подіями основних ігор. 2015-2020 роки. Скоріше всього, тут мається на увазі те, що за цей час не виходило основних ігор, лише спін-оффи і ремейки. Canon Ships. Нептун любить тусувати з Нуар. Непгір з Юні. Ів з Компи. Верт Сів, але тільки в першій грі її ремейку. Чіка з Верт. Плутія, Нуар і Блан. Мрії, народжені з хаосу. Текст, який з'являється на початку останньої глави Mega Dimension.
в якому вирішиться доля Озуми. Якщо ви подивитесь всі ключові катсцени, то в кінці гри її можна врятувати. Якщо пропустили хоча б одну, то вона загине. Якщо брати аналогію з реальним світом, то Sega навіть після стількох невдач і провалів продовжує свою роботу. Вона же не розробляє нові консолі, вийшла з аркадного бізнесу, але продовжує створювати і видавати ігри. Нептун створили N-Gear. Цей міф зруйновано. У Sisters була катсцена, в якій Небгір показала свій пристрій 3 покоївкам, які сперечались про кращий смарт-девайс. Вона показала, як він працює, сказавши, що вона його створила. Але так як це її персональний девайс, для продажі він не розрахований. Плуті є з Бекі 24/7. Можливо, тут мається на увазі, що Плуті постійно сонлива. Або обкурена. Кандидатки – це не молодші сестри. Теорія, що кандидатки, які представляють собою персоналізацію портативних консолів, це не рідні сестри богинь. Але це не так, тому що після трансформації їх зрачки трохи відрізняються. Зрачки в HDD формі мають форму в виді символа вімкнення, а у молодших сестер зрачок сформований лише наполовину, тому це доказує, що вони молодші сестри CPU. Neptunia Producing Perfection – це остання гра, випущена Нісою. Ексклюзивна гра для PlayStation Vita, де героїні стали ідолами. Була останньою грою, яку видавала Ніса. Геймплей складається з 2 частин – тайм-менеджменту і ритм ігри, в якому гравцеві дозволяє вмикати ефекти під час концерту. Ten Buyers – єдиний NPC з карти світу, який отримав повноцінну 3D-модель. Вона використовувалась масовці глядачів на концерті богинь. Cyber Dimension, Virtual Stars і Sisters в основному таймлайну. Події цих ігор можна без проблем вставити основним таймлайн, і при цьому не виникнуть противоріч. В Cyber Dimension наші герої просто грають ММО. Virtual Stars в момент тестування віртуальної гри було переміщено свідомість героїв в цифровий світ. Згодом вони повертаються назад в свій світ в момент перенесення, а події Sisters тісно пов'язані з Mega Dimension. Ранній реліз в Японії плюс PlayStation. Ігри цієї франшизи завжди виходили спочатку в Японії, і в першу чергу на консолях від Sony. І тільки через півроку-рік виходили в міжнародний ринок. Це типова практика для японських ігрових компаній, тому тут немає нічого дивного. Слід зазначити, що основна ігрова платформа в Японії – це Nintendo і PlayStation. Joypolis – Toypolis. Локація, яка присутня тільки в кросовері Super Dimension Neptune vs Sega Hard Girls. Вона основана на парк-атракціоні Sega в Японії. Відсутність вібрації. В перших 3 іграх на PlayStation 3 була присутня вібрація, але в ремейках-ремастерах така можливість була відсутня по технічним причинам PlayStation Vita. ПК-релізи були портами цієї портативної консолі, тому також її не мали. Але вібрація повернулася в Mega Dimension Neptunia Victory 2. Відсутність платинового досягнення в гібридувавши Noir. По невідомим причинам Steam-версії гри не має платинового досягнення, хоча версія для PlayStation Vita її має. Mages могла запобігти події Victory. Mages – це персоніфікація компанії, яка створювала такі ігри, як Chaos Head, Steins Gate, Robotics Notes. Тобто вона має здібності до маніпуляції часу та подорожей в інші виміри. Вона би могла застерегти події від подальших наслідків не тільки в Victory, але й у усіх іграх. Сітак – це справжня CPU лінбокса. Сітак – це ексклюзивний персонаж для аніме, персоніфікація Microsoft, а її ім'я – це повернуто ззаді наперед Гейтс, тобто його основателем Білом Гейтсом. В аніме вона допомогла визначити, хто зламав сервери PlayStation. Історично склалося, що Microsoft створила Xbox, щоб увійти ігровий ринок. У мене є припущення, що вона може бути CPU ПК континента, але до цього немає підтвердженої інформації. Можна стільки здогадуватись. ROM і RAM передбачили джойкони. Це лише співпадіння, але коли 3 сестри знаходяться разом, то це нагадує Nintendo Switch, тобто Blan – це сама консоль, а ROM і RAM – джойкони. Але насправді Blan – це персоніфікація Nintendo Wii, а ROM і RAM – верхнього і нижнього екрану Nintendo DS. Відсилка на Баузету в другій ові.
В літній Ові Верт згадує, що в Луві з'явилась корона, яка перетворює принцес тих, хто її одягне. Вона являє Ромі-Рам в косплеї Боузети і Бузети. Ексклюзивний контент оригінальних релізів на PlayStation 3. Це можна порівняти з тіма версій ігор Ninja Gaiden, в якому щось додали, а де щось прибрали. Геймплей і сюжет першої гри кардинально відрізняються від його ремейку. В Mark II в візуальних катсценах використовувалися 3D-моделі, лише в побічних катсценах був слабший аналог Life 2D. А беручи третю частину, персонажі мають більше схилів відсилок на розробників ігор, і навіть на аніме-студії, так як вони мали на це дозвіл. Крім цього, всі оригінальні частини мали ексклюзивних персонажів як Гаст і Нісо, а третя гра має компу першого покоління, але тільки для Японії. Про детальні відмінності розмова буде довгою, тому краще подивіться геймплей цих ігор, щоб самим знайти розбіжності, якщо ви принаймні грали в реверс-версії. Монстри з першої гри в аніме. Деякі монстри, показані в аніме, взяті з першої гри, але вони відсутні ремейки і подальших ігор. Богині із Ultra Dimension можуть бути богинями в Hyper Dimension. Коли Нептун потрапляє в Ultra Dimension, то вона не може переходити в HDD режим. Їй знадобився чіп CPU Memory, щоб вона могла повернути свою трансформацію. Але коли богині із цього виміру потрапили в Hyper Dimension, то вони змогли трансформуватись. Тоді виникає питання, чи можуть богині із Hyper Dimension, перебуваючи в Ultra Dimension, без використання CPU Memory, дорослішати? Нептун із переляку дала таке припущення, але настільки це реально, невідомо. Англійський дубляж у Virtual Stars. Від неї вирішили відмовитися через обмеження бюджету локалізації та ліцензії на використання вітуберів. Однак, знайшлися модмейкери, які вирішили додати її власноруч, з використанням звучки цих персонажів з інших ігор, але не для сюжетного режиму. Англійський дубляж Нептунії Cross Senran Kagura. Всі ігри Senran Kagura ніколи не були озвучені на англійській, тому цей кросовер також її не має. Ви можете сказати, що у нас є аніме-серіал, який має англійський дубляж. I think maybe they should go stay with Hikaruga and the others. Would you mind telling them for me, Homura? Yumi Fighting the Blaze Blue Cross Tag Battle мала англійський дубляж. I've got your back, so let's do this together. Very well. Then we have an agreement. Тоді чому цих акторів озвучки не взято на озвучку ігор? Судячи по коментарям на одному із форумів, було сказано, що ця серія ігор нішева, тому вона не має англійського дубляжа в іграх. Ну, якось все це запутано, скажу я вам. Лайт 2D моделі в кросовері насправді 3D-шні, тільки плоскі. У цій грі замість Light 2D в візуальних катсценах використовуються плоскі 3D моделі. Нептун – вайфу Snoop Dogg. Це насправді так, і це не фейк. Ось його пост в Твіттері. Потворний Сонік Мангі. В Мангі з'являється персонаж пародія на Соніка. По сюжету Компа і Ів потрібно дістати їжачу голку, щоб зробити ліки для хворої Нептун. Для цього Компа одягає маску їжихи і фліртує з тим Соніком, а Ів його вирубає. Get a load of this! Сом Дайо Йоцубо. У файлах кросовера Нептунії і Senran Kagura було знайдено зображення гуманоїдного сома, вдягнутого як Дайо Йоцубо. Скоріше всього, це був чорновий варіант дизайну цього персонажа, так як обидві зображення підписано як Char 2700. У Zoom Sisters vs Sisters датамайнери знайшли 3D-моделі процесорів оранжевого серця. Є й декілька припущень. Вона мала бути ігровим персонажем, або її процесори можна було спорядити інший CPU, як це можна було робити в попередніх іграх. Але ці ігри споряджені для HDD форми незмінні. Моє припущення в тому, що вони використали її зброю як декорацію в магазині, а щоб випадково не видалити весь її арсенал, то процесор вирішив просто сховати. Узуми – це бабуся Нептуна. По сюжету гри, Узуми певний час знаходилася запечатана всередині консолі, тому вона старша по віці Нептун.
Хоча Sega Dreamcast – це остання консоль від Sega, а Озума – це її персоніфікація, то по логіці вона повинна бути молодшою від Нептуна, але для сюжету гри події переосмислили. Чіка страждає від залежності розладу особистості. Як мені повідомив Дентрик і Discord сервера Game Industry Standard, то така теорія малоймовірна, так як вона спокійно прожила без вір 3 роки до тих пір, поки організація ASIC, персоніфікація цифрового піратства, нагадала про себе. Кріс-чан. Фух. Знаєте що? Просто подивіться 68-й випуск Трешового смака. Інформація про цю людину може вас тривожити і шокувати. Так що я вас попередив. Іфі і Компа помруть від старості, але не Нептун. В порівнянні з богинями Компа і Іфі – це звичайні люди, тому вони можуть померти від старості. На цю тему один художник із Піксіва, Верні Місакі, намалював серію артів, в якому Нептун дружить з ним від самого початку їх народження і проваджає останні дні їхнього життя. Непсона. Оригінальні персонажі по Нептунії, придуманими фанатами, які використовуються як аватари. Здебільшого, вони являють собою реколором головних героїв і в крайньому випадку мають оригінальний дизайн. В попередніх серіях Hyperdimension Rebirth 1 Reverse. Помилка, яку не доглянули міжнародні версії гри. Нептун повинна була сказати назву цього ремастера, а не його оригінальну назву. В японській версії, скоріше всього, має інший текст. Наразі невідомо, була ця помилка виправлена чи ні. Нептун в Blaze Blue Cross Tag Battle. Нептун могла би стати бійцем в цьому файтинзі, але за невідомих причин цього не сталося. Dimension Breaker. Фанатський шутер від третьої особи, в якому Юні і Непгір головні героїні. Юні використовує притаманну її зброю, а Непгір отримала мініган. Heavy weapons, Nepgear. And this is my weapon. Zero Dimension – це залишки Супердіменшена. Теорія, що світ, який створила Озуми, це залишки світу першої гри. Насправді, цей світ уже був створеним зруйнованим, бо вона боялася, що своєю силою знищить свій реальний світ. Нептунія до Нептунії. До релізу Нептуній і раніше були персоніфікації гри консолів, навіть такої, яка навіть має відсилку в Megadimension. Дизайн деяких з них дуже нагадує HDD форми головних героїв. Дата таких картинків датовані 2005-2006 років. І, скоріше всього, було вдохновенням для дизайну персонажа Нептунії. Ну подивіться самі, це є арт-персоніфікація айфона, вона дуже схожа на Нептун, тільки тут вона повністю чорна. Чи заздрість до розміру грудей одної консолі до другої. Відразу згадується заздрість Бландоверт, але на цьому арту це було раніше. Тут Xbox, заздрість у PlayStation. Особливий інтерес є в цьому арту персоніфікації PlayStation 2, яка схожа на HDD форму Noir. Обоє є персоніфікаціями консолі від Sony і мають по 6 крил. Скоріше всього до такого дизайну вдохновили зовнішність меха-дівчат, які завжди фігурували в аніме-культурі. До речі, я знайшов цікаву річ. Зовнішня схожість між богиням в режимі HDD і Мірією із Guardian Legends. Нептун може трансформуватися в реактивний винищувач. Так само могла робити героїні 8-бітної гри. Ця гра була розроблена Compile, яка в майбутньому буде перевідкрита як Compile Hard. Скоріше всього, її зовнішність послужила ідеєю для дизайну HDD форми богинь. Producing Perfection – це канон. Це жарт від капітана Гровайла, автора свого Альберга. З самого початку гри Хісті повідомляє, що ця гра не канонічна і не пов'язана з подіями основних ігор. Перти Піл – мем з неправильно прочитаною назвою гри. Той, хто її читав, вважав, що вона написана на українській. Зелена сестра. Так як Microsoft ніколи не виробляла портативних консолів, тому Верт не має молодших сестер, і за чого вона комплексує, і вважає молодших сестер інших богинь своїми рідними.
Коли Курому ув'язнили Верт у світі снів, то у неї був сон, де у неї були дві молодші сестри. ベールさん、そっちの二人のベールさんは一体。紹介しますわ。次女のベールと三女のベールですわ。 Юні в сторінці Вікіпедії про Дейноніха. Хтось на Вікіпедії вирішив використати силует Юні, зображення, яке взято з кібердіменшини, як порівняння розмірів між людиною і динозаврами. Наразі сторінку було виправлено. До речі, зріст Юні становить 149 см в людській формі і 148 см в HD формі. Топ-неп – мем, в якому Нептун одягнений на кепці з написом Топ-неп. Існує варіація з 8-бітними окулярами та цигарою. Вважається, що мем спочатку з'явився на Фочані, як варіація мема Top-Cake. Мем сподобався розробникам, і він з'явився в Medimension як одне з питань вікторини та Вові, де дорослий Нептун одягнений на цій кепці, та в інших офіційних ресурсах. Існує міні-гра по мотивам цієї Ови, яка називається Dimension Tripper Нептун Top-Nep. Не Топган, а Топ-Неп. Во, друге діло. Фанати передбачають майбутнє. Цікаве співпадіння зі сторони творчих фанатів. Моменти і персонажі, які раніше були присутні в фанатських відео, з'явилися в офіційних ресурсах. Наприклад, Аска із Сенран Кагури була присутня в 2 відео по Нептуні від Дайто Модачі і Плейка Фільмейкера. І це було задовго до кросовера Нептунії і Сенран Кагури. В іншій анімації від Плейка Нептун була одягнена пристрій віртуальної реальності. Аналогічний пристрій був у другій Ові. А також відсилка на Тайманін була присутня в моєму відео. Нептунія – це хороша гра. В кросовері є NPC-персонаж, яку звати Дайманін. Можливо, творці спостерігають за творчістю своїх фанатів для отримання нових ідей і використання в їх створенні нових ігор і аніме. Або фанати так добре знають франшизу, що в них вмикається логіка творців. Навіть будучи фанатом цієї франшизи всього декілька років і шукаючи матеріал для Альбера по всьому інтернету, я був зацікавлений в пошуках нової для себе інформацією. Цікаво було спілкуватися з людьми, які давно знаходяться в цьому ком'юніті, і дізнаватись від них цю інформацію, яку я не зміг знайти, тому що ця інформація доступна на японській, а гуглити ресурси на невідомій мові складновато, навіть з перекладачем. Також це мій перший досвід створення відео такого типу. Якщо я некоректно пояснив ту чи іншу річ, то виправте мене в коментарях. Ваші коментарі стануть доповненням для відео. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а також я запрошую вас до свого Discord серверу, у нас там весело і комфортно. Тож дякую вам за увагу і до зустрічі! «君といるだけで